Добрий день! Це канал «Ворота своїми руками». І ми продовжуємо серію відео від наших глядачів. На цей раз це відео виробництва відкатних воріт з так званого комплекту «Звари сам». Дякуємо Андрію з міста Славута за зняте цікаве відео. Все прийшло швидко відправилось, без ніяких питань, заперечень і зауважень. Також прийшла мені така коробочка. В цій коробочці вся фурнітура. Ролики, уловлювачі. Все. Також в комплекті список, товарний чек чого скільки. Ціна 7190 на 2020 рік. Повністю інструкція детальна. Як, що, куди, звідки. І ще. Що приємно, така кольорова інструкція. Також компанія надає гарантію на свою продукцію на 5 років. Нагадуємо, точні до міліметра креслення ваших воріт ви можете отримати безкоштовно. Для цього треба підписатись на наш канал, написати в коментарі, з якого ви міста, і перейти по посиланню під відео. А тепер я буду приступати до ґрунтування цього всього заліза. І в подальшому покажу вам процес зварки і самого монтажу. Для ґрунтування я застосую ґрунт GF021, алкідна ґрунтовка для металу фірми Relax. Я завершив ґрунтувати заготовки. Весь процес в мене зайняв десь хвилин 45. Ґрунт я наносив пульверизатором. Процес зварки розпочато. Ось така конструкція у нас виходить. Все згідно інструкції. Працюємо далі. Конструкція зібрана, зварена. Не зварена, ще поки що на прихватках. Зараз будемо обварювати. Так, в мене вийшла така конструкція. Вже зварена, зачищена. Все рівненько, все добре. Всі діагоналі сходяться. Зараз я іще раз прогрунтую. Обезжирю, витру, прогрунтую. Після чого буду красити. Все прогрунтовано. Богдан, махай привіт. Привіт. Це самий головний спеціаліст. Оце його зам. Ой, обережно. Все красиво і чітко. Так, я підготував основу під ворота. Заварив каркас, в основі якого швеллер. Залив, зробив невеликий фундамент на глибину 50 см. Самі ворота. Каркас по документах 120 кг. З профнастілом, думаю, не більше 200. Повинен витримати. Так. Я установив на ролики ворота. Покажи, як вони зварять. Ролики закріпив таким чином.
поки що ще не відрегульовані повністю. А загалом вся конструкція працює чітко. Закривай. Зараз я все відрегулюю. Все виставлено. Уловителі теж зроблені, украшені, сохнуть. Буде зашити таким профнастілом. Я отримав такий результат. Ось такий результат. У мене вийшла така брама, такі ворота. Всім рекомендую. Нагадуємо, якщо ви хочете зняти цікаве і корисне відео про виробництво воріт або встановлення автоматики, дзвоніть нам, ми допоможемо, а ви отримаєте бонуси до 3000 гривень.